Яскраві сукні, рукавички, військові мундири, оркестр і усміхнені обличчя дам і кавалерів. 20 червня на головному майдані міста Соборному пройшов офіцерський випускний бал за участю студентів та курсантів військового інституту імені Сергія Корольова. 158 пар танцювали полонез та справжній офіцерський вальс. Відкрив бал начальник військового інституту генерал-майор Юрій Григорович Даник. Такого випуску в Житомирі ще не було. Це поєднання професійності і духовності. Це свято радості і трошки і грусті. Чому? Тому що випуск. Випускний бал. Чому радісно? Тому що попереду велике, гарне життя. Я можу сказати про цих випускників, що на бал прийшли вони з корабля учення, а з балу вони йдуть на корабль з названням «Життя». Підготовка до балу тривала місяць. Партнерками для юнаків-випускників стали студентки університетів міста. Хореограф балу Світлана Карпенко результатом задоволена і запевняє, що жодних труднощів у підготовці не було. Ви не повірите, труднощів ніяких. Був дуже великий інтерес, обоюдний. Мені було дуже цікаво, тому що я давно мечтала попробувати себе як хореограф в такому форматі, возобновити теж ці традиції. Курсантам було цікаво. Девочкам было интересно с курсантами танцевать. То есть, ну, по-моему, все получили удовольствие, все работали с полной отдачей. Тренировки были и под дождем, и под солнцем пекучим, потому что времени было очень мало. За час репетиції всі учасники продемонстрували справжню стійкість і витримку, навчились бальним манерам і створились не тільки танцювальні пари. Пари образувались, і дуже приємно було дивитися. Ви знаєте, у них навіть отношения складывались вот не такие, как в городе. Вот ребята общаются между собой. Дело в том, что в хореографии, в бальной, есть такое понятие, мы не говорим мальчик-девочка, мужчина-женщина, мы говорим дама, подайте руку кавалеру. Кавалер, поднимите, поверните даму. И вот они буквально где-то за 2-3 репетиции, они себя почувствовали дамами и кавалерами. Я не думала, что так может быть. Вот в наше время, в нашем городе, они себя по-другому ощущали. И ну, там было видно, уже глаза горят, уже все, уже пары есть, я уже к ним подхожу, говорю, так, говорю, ребята, на свадьбу позовете после окончания училища, ну посмотрим. Подивитися на процес відродження в місті традиції проведення офіцерських балів зійшлося кількасот житомирян. Випускник Валерій Руденський прийшов на бал із своєю дівчиною. Танцювати перед глядачами Валерію до вподоби. Дуже сподобались усі танці, без виключення. Ми довго тренувалися, багато працювали над цим. І дійсно, я вважаю, що вийшло все дуже гарно. Самому аж подобається, що ти учасник в центрі подій, знаходишся, на тебе дивиться усе місто. Організатори сподіваються, що офіцерський бал стане традиційним і буде візитівкою міста. Ірина Демеденко, Ольга Карпенко, Руслан Давидов в центрі подій.